Новий музей утворився завдяки людям, які цінують свою історію, розповіли журналістам його хранителі. Експозиція зібрана з різних джерел, але переважно більшість предметів вжитку сюди принесли краяни. Сімейні реліквії ставали суспільним надбанням, і протягом двох десятків років назбиралось близько тисячі експонатів. До того ж, колекція відкрита і весь час поповнюється, підкреслили музейники. Велика кількість людей, які хочуть залишити свій внесок та вклад у нашому музею та дарують, передають різними шляхами до нас свої історичні артефакти, які залишилися від бабусів, дідусів та пращурів. У нас є колекція рушників, є колекція прасок, є колекція гончарства, є в нас і гармати, є дуже велика кількість історичної зброї. Прядки і веретена, українське народне вбрання, сільськогосподарський інвентар, кінська упряж, напої з винних погребів, жіночі прикраси – кожен артефакт має свою історію і робить колекцію унікальною, що немає аналогів в Україні, каже Юрій Хохлов. Це дійсно Запоріжжя, але є рушники зі всієї України. Багато гостей, які до нас приїжджають, вважають, що це нові рушники, але насправді їм дуже багато років, десь близько 100 років. Колекція прасок найбільша в Україні, нараховує 500 екземплярів. Власне, з них і розпочалась 20 років тому історія музею побуту, розповіли музейники. Якщо чоловік погано себе веде, чи малу зарплату там приніс, вона бере праску і починає утюжити, як кажуть, свого чоловіка. Але музейна експозиція не обмежується тільки внутрішнім оздобленням приміщень. Вся територія кінного театру – відтворення в локаціях і фотозонах побуту давніх українців, які проживали у 17-му, 18-му, 19-му століттях. Це і кузня, це і різноманітні печі, це і шорня. Тобто кожен, хто приїжджає сюди, повністю пірнає у нашу історію. Музейники готові не тільки ознайомити гостей із народними українськими традиціями і поглибити знання про історію рідного краю, а й розповісти легенди і повір'я, пов'язані з окремими артефактами. Чи то про старий козацький хрест, що допоможе стати заможнім, чи магічне дзеркало, що зробить щасливими закоханих. Ми запрошуємо усіх мешканців міста Запоріжжя та України відвідати наш музей українського побуту. 22 квітня був зареєстрований музей українського побуту на острові Хортиця на кінному театрі. І наразі ми готуємо таку дуже цікаву новацію європейського рівня, яку, мабуть, на цьому тижні вже презентуємо нашим гостям. Це такий сюрприз, який дуже порадує і мешканців міста, і наших гостів, які приїжджають зі всієї України. Новація торкнеться сучасних систем екскурсійного супроводу гостей стежками та залами музею. Поки через локдаун він не приймає відвідувачів, але співробітники сподіваються, що запрацює вже у травні. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.